Политические итоги недели подведем с гостем студии сегодня, лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Здравствуйте, Олег Валерьевич. Добрый вечер. Итак, Харьков, Днепр, Мариуполь, Запорожье. Вы побывали там только за последнюю неделю. Много там чего пообещали или обещаний много не бывает, когда курс на выборы? Насправді проблема не в виборах, а в тому, що для мене велике задоволення спілкуватися з людьми. Тому що в гнилому політичному болоті повітря не вистачає. Свіже повітря – це метростроївці в Харкові, працівники заводу «Огнеупоров» в Запоріжжі, лікарі маріупольські, працівники Придніпровської ТЕЦ у Дніпрі чи поранені військовослужбовці в Дніпровському госпіталі. Від людей, по-перше, живися енергією. Питають, звідки в мене енергія? Від людей. І інформації, щоб знати, наприклад, Марина Михайлівна, пенсіонерка, 44 роки стажу, 1500 гривень пенсії, з якою я познайомився, коли ми відкривали нове відділення у маріупольській лікарні номер 1. І вона розказала, як живе, як і виживати на ту копійчану пенсію. Я хочу, щоб вся країна знала про таких мільйони людей, які сьогодні шукають, як їм вижити. І якщо говорити о ваших обіцяннях, от ви говорите, жилье спасателям за государственный счет уже в этом году будет, но ведь в бюджеті на это деньги не виділяли. Є 90 мільйонів гривень вперше за 10 років за нашої пропозиції передбачено на придбання житла для рятувальників і мільярди гривень на вітчизняну рятувальну техніку, зокрема запорізькі вертольоти «Мотор Січ». Ми мали щастя знову бути на «Моторсічі», унікальне підприємство, яке виготовляє, до речі, двигуни для китайських винищувачів. Чотири країни в світі – Китай, Італія, Сполучені Штати і Росія – виготовляють винищувачі. Україна має всі можливості, щоб теж робити свій винищувач. І бути п'ятою країною в світі, яка має свій винищувач, двигун за «Моторсічі», заводи або в Одесі авіаційні, або в Харкові завод, чи Антонова. Тобто треба військово-промисловий комплекс відроджувати. Це наука, це високі технології і за робочі місця для наших людей. Ну, тоді саме невиполніме на сьогоднішній день обіцяння – це закінчити війну. Це залежить не лише від українців. Це залежить у першу чергу від нас самих, але безумовно без міжнародного тиску, без санкцій, без миротворців на міждержавному кордоні, наголошую, не на лінії зіткнення, а на міждержавному кордоні, тому що миротворці на лінії зіткнення – це фактично відмова від Донбасу. Я нікому не віддам Донбас, де я виріс, звідки родом моя рідня, моя мама, і я хочу повернутися в рідні місця, і зробимо все від цього залежне, і Донбас, і Крим, щоб вернуть в Україну і вернуть мільйони переселенців додому, назад. Щоб вони, не дай Бог, нікому на рідній землі бути переселенцями, без роботи, без житла, без засобів до існування. В промышленном регионе, где вы побывали, понятно, презентовали промышленный пакет реформ, но говорили и об энергетической независимости от импортного сырья. В частности, когда посещали Днепровскую ТЕС. Да. Надзвичайно важливе питання. Дніпровська ТЕС була рентабельна, поки працювали на власному вугіллі. Коли почали завозити вугілля з ЮАР, знизилась рентабельність, більше того, почали в збиток працювати. Тому ключове для того, щоб не підвищувати тарифи на енергетику, це більше видобувати власне вугілля. Наші шахтарі... Ви призиваєте правительство інвестувати в добичу власного вугілля, але в правительстві з цим не спорять і навіть... Сами в этом заинтересованы. Ранее профильный министр Игорь Насалик обратился к Кабмину как раз с предложением выделить средства на увеличение добычи. Кроме того, он рассчитывает, что к 2019 году Украина полностью откажется от импорта угля антрацитовой группы за счет переоборудования антрацитовых блоков ТЭС на газовую группу угля. Так что же требовать, если это и так в планах? Придніпровська ТЕС, до речи, минулого року два блоки перевели на газовую марку вугілля. В цьому році планующие два блоки привести на газовую марку. Але є величезна проблема. У нас сьогодні дефіцит не тільки антрацитового вугілля, а й газової марки вугілля. Тому що не інвестують у видобуток власного вугілля. Уряд і міністр розказує, що до 20-го року обійдуться без імпорту. У нас за минулий рік 20% падіння видобутку власного вугілля. На 2 мільярди доларів купуємо імпортне вугілля, завозимо з Росії, з ЮАР, з Америки, з В'єтнама. А шахтарі і Селідово голодують, бо не платять зарплати. Тому ми вимагаємо від влади перше прийняти державну програму розвитку вуглевидобувної галузі і спрямувати інвестиції. В Волинській області Нововолинська шахта мільярд гривень укласти і маємо своє дефіцитне антрацитове вугілля. У Червонограді інвестиційна програма 2 мільярди гривень і маємо можливість більше видобувати власне вугілля. У нас на 500 років покладів вугілля. Ми замість того, щоб збільшувати видобуток свого, купуємо імпортне, шахтарі без роботи, а платять за це українці, тому що дороге імпортне вугілля – це зростання тарифів на електрику, на комуналку, на житло.
житлово-комунальні послуги. Дальше, Олег Валерійович, сгущаются тучи над законопроектом «Купуй украинский». 4000 поправок ко второму чтению, мы знаем. А тут еще и европейцы добавляют масло в огонь. Посол ЕС в Украине Мингарелли говорит, что разработчики законопроекта, то есть вы, пользуетесь неправдивыми аргументами. По его словам, без конкуренции украинцам придется платить больше и получать хуже качество. Цитата. Популісти, які говорять, що законопроект «Купуй український» є добрим для України, вони вам просто брешуть. Ілі це не о вас? Посол Мінгареллі розказав, що наш мораторій на заборону вивезення з України необробленого лісу теж не відповідає національним інтересам України. Більше того, пропонували взамін того, щоб і далі вивозити з України необроблений ліс, робити робочі місця за кордоном, робити там меблі, а українцям утридорога завозити, взамін обіцяли нам кредит 600 мільйонів євро, а коли ми не дали можливості скасувати цей мораторій, вони нам не дали кредиту. Посли європейські розказують, що втричі збільшене вивізне мито на металолом теж не відповідає інтересам України, тому що воно відповідає їхнім інтересам. Проблема полягає в одному. Кожна країна бореться за своє місце під сонцем у глобальній економіці. Кожна країна шукає ринки. Що треба їм від України? Дешева робоча сила і сировина. А ми хочемо навпаки. Хочете нашу сировину? Привозьте, ставте обладнання. Ми добилися, щоб зняти імпортне мито. Ми добилися, щоб на 2 роки розстрочку ПДВ зробити. Завозьте нове обладнання, модернізацію проведіть. Нові технології. І дайте українцям можливість заробляти. Вони проти нас проводять антидемпінгові розслідування. По угоді про асоціацію з ЄС ми за 10 днів цього року вичерпали річну квоту на цілий ряд товарів сільськогосподарського призначення, а весь інший час ми повинні платити високі квоти. Вони хочуть, щоб українці, дешева робоча сила, їхала туди і брали сировину. А я хочу, щоб українці працювали в Україні, заробляли, і щоб кошти платників податків працювали на українську економіку. І коли купую українців, плати українцям, це, вони кажуть, поганий закон, покажіть мені, який кращий. Кращий, коли імпорт завозять, кращий, коли українці їдуть по закордонах, кращий, коли ми за кредитами ходимо, побираємося. Це хіба краще для України? Думаю, що ні. От, смотрите, Олег Валерійович, брати гроші у європейців? 320 миллионов евро, например, на строительство метро в Харькове. Дали же европейские банки, так. И вы говорите, что вы этого добились. Вот Украина берет и рада этому, а вот выполнять взятые на себя обязательства... Не хоче. 320 мільйонів євро, які ми добилися, щоб разом із міською, до речі, владою харківською, щоб будували станції метро, це інвестиції. А коли беруть кредити на проїдання, на виплату зарплат і пенсій, і завтра треба буде нові кредити брати, щоб повернути попередньо взяті, замість того, щоб розвивати власну економіку, це неправильна політика. Так завтра ці інвестиції не прийдуть в Україну? Інвестиції прийдуть в Україну, коли ми розвиваємо внутрішній ринок. В першу чергу ставку треба робити на національну інвестора. Бо коли ми кличемо закордонного інвестора, а національний біжить з України, коли скорочуються робочі місця, коли скорочуються зарплати людей, сюди ніхто не прийде, коли низька купівельна спроможність. Крім того, ми знаємо масу країн, та ж Польща, Турція, які відмовилися вже брати кредити Міжнародного валютного фонду, бо вони розвивають власну економіку. Будь-яка країна світу захищає національного виробника, тому що це стабільні ціни, стабільні робочі місця, це стабільна економіка, стабільний курс національного валюти. Якщо ми більше продаємо імпорту, замісто беремо, купуємо в Україну імпорт, замісто того, щоб експорту продавати, якщо ми ходимо за кредитами, це сировинна залежність, це бідність і це приречене жебрацтво мільйонів українців. А потім ми дивуємося, чому молодь виїжджає за кордон. Тому що тут копійчані зарплати, тому що МВФ нам каже, не треба піднімати зарплати. А потім ми дивуємося, чому немає робочих місць, тому що нам кажуть, ви віддайте нам деревину, ви віддайте нам зерно, ви віддайте нам металолом, замість того, щоб відкрити ринки для нашої готової продукції з високою доданою вартістю. Ще коротко. В Раді 1 марта ждуть Гонтарева з отчетом, будуть голосувати за нового главу Нацбанка з головним претендентом, нині виконуючим обов'язки глави НБУ Смолієм. Ви спілкувалися на засіданні фракції, по вашим же словам, очікувалися гладіаторські бої, вийшло збиєння младенця. Поддерживать не будете, потому что он заявил, что политика НБУ меняться не будет. А вам нужна резкая смена курса. Вот выдержит ли это украинская банковская система? Ведь последние полгода, а то и больше, гривна более-менее стабильна. Стабильна гривня, слава Богу. Але вона буде ще більш стабільнішою, коли буде розвиватися національна економіка, коли підприємства матимуть обігові кошти і дешеві кредити. Коли у Сполучених Штатах чи навіть у наших сусідів в країнах бізнес бере кредити під 3%, а наш під 23%, ми зразу не конкурентоздатні на
старті. Це дорога продукція, і як наслідок, українці мало заробляють зарплати. Тому ми вимагаємо від Національного банку радикальної зміни економічної політики, грошово-кредитної політики, зниження процентних ставок по кредитах, щоб був доступні обігові кошти для національного виробника. Це робочі місця для українців, це підвищення зарплат, це захист соціальних прав людей. І це розвиток власної економіки. Не треба ходити брати по всьому світу кредити. Треба брати самим заробляти. Не будете голосувати за Смолія, навіть якщо вам обеспечать підтримку в Раді «Купуй українське»? Ведь в першому читанні розмінної монети тоді став бюджет. Ми не будемо розмінною монетою, Україна не буде ніколи. 26 років розмінюють національні інтереси України. А я не дозволю, щоб моєю країною гендлювали як циган сонцем. І використовували інтереси українців в розмінній монеті, сильних світу цього. І використовували нашу країну як сировинний придаток. Тому що продаж сировини – це бідність українців. І вічна залежність від кредитів, як наркомани, які на дозі наркотиків сидять. От нас підсадили на дозу кредитів, замість того, щоб самі заробляли, самі працювали. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був гостем студії сьогодні.